Вирішила долучитись, тому що нема що вдома робити і хочеться допомогти зберегти природу. Це Анастасія, вона прийшла в гідропарк на Толоку. Прибирає тут вперше, але не востаннє. Допомагають дівчині й інші школярі, студенти та жителі міста. Як мінімум, тут потрібно очистити сміття, як пластик, як папір, людське сміття, так скажемо. Друге, є також органічні відходи, але, на нашу думку, не варто прибирати всі органічні відходи, тобто скосили травичку, залишили, гілячки, можна зробити прекрасні там хатинки для їжачків, для пташок і всього іншого. Тобто не все варто вивозити підчисту, це все-таки екосистема міська, яка має функціонувати. Ось так само максимально зберігати всі дорослі дерева, так як у нас відбувається зміна клімату, температура підвищується, уже зараз триває спека на даний момент, тому дорослі дерева треба по максимуму збільшувати. Оскільки тут займаються спортом, рибалять та гуляють, то територію учасники Толоки хотіли бачити не просто прибраною, а й облагородженою. Доводити до ладу потрібно кожен майданчик, на якому можуть збиратися молодь, матусі з дітками, так, люди, які займаються спортом. Ми знаємо, що тут катаються на велосипедах, що тут бігають. Спортсмени, очевидно, хочуть, щоб це була локація, де можна проводити йогу, де можна буде бігати. Якщо говорити про молодь хоче робити тут концерти, квартирники, пікніки. Але локація, направду, дуже велика. І я думаю, що тут як зможуть і займатися спортом, і проводити концерти. Але головне, що хочуть містяни після облагородження території, щоб парк залишався парком. На нашу думку, це гарний початок почати щось робити в цьому гідропарку. Ми сподіваємося, що ініціатори заходу організують робочу групу, що це не залишиться тільки на прибиранні і всі поїдуть і такі класно. Ми прибрали на цьому до побачення, що це якось буде просуватися, і ми готові включатися до робочих груп, надавати свої детальні рекомендації, і долучатися або до змін гідропарку, але до природоорієнтованих змін, щоб тут не було 100 кафешок. Щоб тут максимум, що тут можна будуватися доріжки і деякі простори для відпочинку. Таке загальноміське прибирання гідропарку, сподіваються, стане першим поштовхом до приведення в порядок цієї та інших територій міста. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.